Чому восени деякі птахи залишають своє гніздо і відлітають у вирій? Звідки вони знають, коли летіти і куди? І чому навесні повертаються назад, іноді навіть у те саме гніздо? Сьогодні ми розкриємо цю дивовижну таємницю природи. Тож залишайтеся з нами, буде цікаво. Основна причина перельоту птахів – нестача їжі. Наприклад, лелека, який живиться переважно жабами та рибою, взимку навряд чи зможе їх знайти. Холод теж має значення. Замерзають водойми, зникає доступ до риби і жаб, земля вкривається снігом, а витрати енергії на тепло зростають. Саме тому восени, а іноді вже наприкінці літа, птахи збираються у великі зграї, щоб вирушити у далеку подорож. А як вони знають, що час вирушати вже настав? Їм підказує сама природа, скорочення світлового дня, зміни температури, зникнення корму. Це сигнали, які запускають їхній внутрішній годинник і змушують зібратися у зграй та вирушити у вирій. Як же птахи знають, куди летіти? Усе закладено природою. В їхньому генетичному коді є міграційна програма, своєрідна карта маршруту, яку вони успадковують від народження. Вдень вони орієнтуються за сонцем, а вночі – за зорями. Земне магнітне поле служить їм компасом, який веде у правильному напрямку. А ще птахи добре запам'ятовують природні орієнтири – річки, гори, узбережжя. Молоді пташенята часто летять разом зі старшими, навчаючись у них дорозі. Так формується досвід, який передається з покоління в покоління. Місця, куди відлітають птахи, дуже різноманітні, але об'єднує їх одне – усі вони мігрують туди, де тепліше, де є достатньо їжі і сприятливі умови для життя. Наприклад, лелеки, ластівки та зозулі відлітають у Африку. А такі птахи, як шпак, дрізд та соловей, зимують у Південній Європі та Середземномор'ї. А чаплі, журавлі та гуси подорожують у Малу Азію та на Близький Схід. Не всі птахи відлітають у вирій. Деякі залишаються зимувати в Україні. Це дятли, синиці, ворони, сороки, голуби та горобці. Вони знаходять їжу навіть узимку. Дятли дістають комах з-під кори дерев, синиці й горобці харчуються насінням та залишками плодів, а ворони й сороки пристосовуються до будь-яких умов, шукаючи їжу біля людських осель. Цікаво, що такі птахи, як лебеді й качки, можуть і залишатися зимувати в Україні і відлітати. Усе залежить від зими. Якщо водойми не замерзають, вони лишаються, а коли річки й озера вкриває крига, вирушають у недалеку подорож у тепліші місця. А чому ж перелітні птахи все одно повертаються в Україну, а не залишаються, наприклад, в Африці, де теплий клімат? Справа в тому, що вони, як справжні патріоти, люблять свою батьківщину і не покидають її надовго. Вони повертаються до рідних місць, де виросли, щоб знову наповнити наші ліси і поля співом і виростити тут своїх пташенят. В Україні птахи знаходять найкращі умови для гніздування – багаті ліси й поля, рясну їжу для пташенят і безпечні місця для гнізд. Тому в теплих країнах вони можуть пережити зиму, але справжнє життя починається навесні саме тут. Отже, пташина міграція – це дивовижний цикл природи, який щороку нагадує нам про силу інстинктів і витривалість цих крилатих мандрівників. Вони відлітають, щоб вижити, і повертаються, щоб продовжити життя тут, поруч із нами. І знаєте що? Весна вже зовсім близько. Тож готуйтеся, скоро настане час зустрічати наших перелітних птахів, а разом із ними і перші теплі дні.